Справжній дизайнерський куточок створений ось тут, по вулиці 1 травня, біля будинку номер 3. Тут хочеться просто присісти на лавочку і насолоджуватися усією красою. Сьогодні ми вас познайомимо з людиною, яка доглядає цю клумбу, яка створила цю клумбу. Це пані Марія. Колись це був непомітний куток, а зараз – справжній маленький шедевр у вигляді квітучих клумб, прикрашений та оформлений за смаком пані Марії. Вже майже 3 роки жінка доглядає та піклується про вигляд цього місця. Почалося з того, що ми створили ОСББ і хотіли, щоб наше ОСББ на фоні міста виглядало якось привабливо, щоб все ж таки в нас тут і школа рядом, і в нас тут багато екскурсій в скелю приїжджає, і в парк наш. Тому хотілося щось прикрасити, щось зробити таке, ну, щоб і собі було приємно, і людям. Сама пані Марія дуже любить природу, квіти, усе живе, тому вирішила вдихнути життя у тоді ще неприглядний куточок. Жінка розбила декілька клумб, назбирала різних матеріалів для подальшого їх оформлення, посадила квіти, і ось результати цієї праці. Квітуча місцина, яка радує око не тільки жителів, що мешкають поруч, а й перехожих. Знає усе про кожну рослинку на своїй клумбі. Це ось петунія росте, он мак, сам висіявся, сіяли в тому році, там він посіявся, виріс в цьому році. От анютини глазки я раніше купувала, а це в цьому році вони там посходили, я їх посадила, розсадила так. Ага, ну, розмножили. Ось, а да. Це що таке за зелене насадження? Оце жовті, навіть не знаю, як вони називаються, але вони гарно цвітуть. А хто допомагав вам такий тин робити? Це є моя ідея. Мені чоловік допомагав і сусід. Ну, моя була ідея, що треба зробити, щось трошки загородити, бо так багато собак бігає і котів, звичайно, теж витопкують клумби. З яким настроєм ви ходите от сюди працювати? З чудовим, разом. Дуже мені подобається. Я взагалі, от, мені подобається рано вранці встати, прийти ось на клумбу, подивитися щось там. Вечором поливаємо. Пані Марія – рання пташка, тому основну роботу на клумбі виконує ще самого ранку. Беручись до своєї справи, іноді на жінку чекають і неприємні сюрпризи. Ту петунію хтось зрізав, бачите? Був такий гарний кущ, а в суботу вранці, в неділю встала, немає вже. Ну, бачите, люди допомагають тільки не в тому ну, направленні. Да. Там і розова була гарна така теж, частина зрізали їх така. Сиренєва. Дуже шкода, що так. Ну, нічого, я посажу щось інше. Не звернути увагу на це привабливе місце неможливо, про це говорять перехожі. Деякі навіть діляться своїми секретами догляду за квітами та дякують кожному, хто своїми руками створює таку красу. А що ви у себе це... от на клумбах висаджуєте? От ми теж це висадили, ми чорнобривці висадили, ми календули висадили, ну це такі однорічні. А багаторічні, я й не знаю, як вони називаються, але ми посадили. Піони посадили, піони, наші, так, да, бордові, розові піони. Я завжди привітаю всю ту красоту, яку люди создають своїми руками, щоб таких людей було більше. Подобається. Подобається, бо краса навколо нас, і тому приємно глянути. Ми проходимо і дійсно можемо любуватися, бачити таку красу. І я вважаю, що це дуже добре діло. Дійсно, ну, люди, які займаються цим, молодці. Насаджувати квіти, доглядати за рослинами, щось додавати нове – це вже стало нормою життя для пани Марії. Мені самі приємно. Я просто для себе роблю. Я не для когось, мені приємно це. І я з радістю це роблю. Якби всі виходили біля своїх домівок, робили щось хоч потрошечку, то, звичайно, воно було б краще набагато. Зробити наше місто гарнішим дуже просто. Це за умови, якщо кожен розпочне з себе.